Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У школі в селі Литвинів Підгаєцького району вітер зірвав частину даху. Про це повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. За його словами, це сталося вночі. Він розповів, які ще були наслідки негоди. Є інформація про пошкодження будівель. Так, село Литвинів Підгаєцького району внаслідок поривів вітру було пошкоджено дах загальноосвітньої школи на площі близько 120 квадратних метрів. А також ще один випадок зафіксований в Заліщицькому районі. Село Зелений Гай було пошкоджено покрівлю приватної житлової будинку на площі 120 квадратних метрів. Безпосередньо підрозділами Держслужби України з надзвичайних ситуацій було здійснено два залучення на ліквідацію наслідків негоди. Вони були пов'язані з очищенням шляхів від дерев, які впали на них. Були зафіксовані в селищі Козова, а також в селі Старий Вишнєвий Збаразького району. Також сьогодні близько 5-ї години ранку на трасі міжнародного значення М-12 Стрий-Знам'янка через пориви вітру на проїзну частину впало дерево. На фото патрульної поліції ви бачите, як воно пошкодило автомобілі. За словами речниці патрульної поліції Катерини Басилиги, ніхто не травмувався. І станом на 9-ту годину у 108 населених пунктах області не було світла. Про це нам повідомила речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак. Інформації про те, скільки населених пунктів залишаються без електрики на 13-ту годину, за словами Наталії Лисак, поки що немає. Більше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов» збирають речі для українських бійців, які зараз на сході України, повезуть їх завтра, каже директор фонду Андрій Савчук. З його словами, сьогодні вантажать 9 холодильників, їх повезуть у госпіталь у Дніпрі, іграшки та одяг доставлять дітям у прифронтову зону. Також близько 7 тонн продуктів, 3 буржуйки та медикаменти передадуть військовим. Благодійний фонд «Пам'ять і любов», створений у липні 2019 року, розповів директор цієї організації Андрій Савчук. З його словами, волонтери фонду відновлюють замки, костели та храми, також допомагають учасникам російсько-української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам. Сьогодні о 14-й годині в Тернопільському міськрайонному суді продовжать допит свідків у справі про вбивство колишнього депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка. Про це повідомила вдова загиблого Наталія Ващенко. За її словами, на минулому судовому засіданні допитали судмедексперта Андрія Василишина, який підтвердив, що Віталій Ващенко помер від отриманих травм. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації. Вдові загиблого Наталії Ващенко обвинувачені подали апеляцію, справи направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. І більше про сьогоднішнє судове засідання дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. 5-денний дитячий табір «Моя безпека» розпочався у Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Про це повідомила координаторка проєкту «Соціально-педагогічна робота із дітьми та молоді» Інна Марушинська. За її словами, для табору обрали час, коли у школярів канікули. Участь у ньому візьмуть діти віком від 9 до 15 років. Інна Марушинська розповіла, що для них підготували. Дітки у таборі зможуть отримати знання про безпеку у різних її формах. Це знання про безпеку в інтернеті, також у побуті. Будуть запрошені спеціалісти, які зможуть розказати діткам про безпеку здоров'я. Також будуть запрошені пожежники-рятувальники. Також ми запросимо учасника другого сезону «Майстер-шеф», який буде готувати з дітками десерти. А це все завершиться вечіркою у «Space Dance», де також буде запрошений справжній діджей. Заняття у таборі розпочалися із молитви. На 14-ту годину заплановано перегляд вистави «Викрадення принцеси», яку підготували учні 28-ї школи, каже Інна Марушинська. Завершиться табір 28 лютого. І поки що це всі новини. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці, а також на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.